9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Понад 40% бюлетенів вже опрацював Центр виборчком на дочасних парламентських виборах. Чи суттєво змінюється картина, ми запитаємо у нашої кореспондентки Катерини Сривкової. Вона зараз працює в ЦВК і на прямому зв'язку зі студією. Катерино, вітаю. То, отже, які останні цифри підрахунку? Олександре, добрий ранок. У ЦВК і далі рахують голоси. Загальна картина за ніч майже не змінилася. Результати тут оновлюються щохвилини, їх виводять на екран позаду мене, тож подивимося ближче. На цей момент опрацьовано вже майже 44% електронних протоколів. Одразу бачимо п'ятірку лідерів. Партія «Слуга народу» набрала понад 42% голосів. Опозиційна платформа «За життя» – майже 13%. За «Європейську солідарність» проголосували майже 9% виборців. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» отримало понад 8% і замикає п'ятірку лідерів політична партія «Голос» із результатом понад 6%. Інші партії поки що не долають прохідного бар'єру у 5%. Нагадаю, активність склала майже 50%. Це найменше в історії України. Ніч після виборів минула спокійно. Повідомлень про серйозні правопорушення чи провокації поки що немає. Ну, а загалом за минулу добу до поліції надійшло понад 2000 повідомлень про порушення виборчого процесу, проте системних серед них не зафіксували. Зокрема, на двох столичних дільницях члени комісії підписали протоколи до завершення голосування. За цими фактами відкрили кримінальні провадження. Ну, а інші порушення стосувалися переважно незаконної агітації, підкупу виборців та інших конфліктів. У поліції повідомили, що у день виборів жоден громадянин не постраждав. Ну, а перший ранковий брифінг у ЦВК відбудеться о 10-й, тож актуальну інформацію повідомимо у випуску о півдні. Олександре? Дякую, Катю. Катерина Сривкова з останніми даними підрахунку із ЦВК. На Черкащині під ранок окружкоми ледве опрацювали третину протоколів. До окружних виборчих комісій масово почали звозити документи о 3-й ночі. На ОВК величезні черги, втомлені люди засинають хто на мішках із протоколами, хто просто на підлозі. Голови ТВК нарікають на непідготовленість приміщень. Катастрофічно не вистачає стільців. А от в окружкомах запевняють, що проблем немає. Кажуть, процес затягується через недосвідченість представників дільниць. Третину протоколів ОВК повертає на доопрацювання. Ви бачили, що люди в залі втомлені, цілі сутки на ногах, перевантажена голова. І просто, щоб їм хоч трошки було десь сісти. Розміститись нема де. Нема стільців, нема, ну, якісь би лавочки хоч поставили. Помилки є, помарки, і цього комісія знову посилається. Для опрацювання протоколу з поміткою уточнення. Через що затягує час? Практично ми б вже десь через годин-дві-три могли закінчити. Але час не визначений, я не знаю, яка кількість буде знову уточнених. Спостерігачі та члени дільничних територіальних комісій від партії «Опозиційна платформа за життя» зафіксували масові порушення виборчого законодавства на Донеччині у виборчому окрузі номер 49. Зокрема, винесення бюлетенів з дільниць, масово організоване підвезення та підкуп виборців. У партії заявили, матеріали за всіма фактами порушень передадуть правоохоронним органам. У партії звернулися до ЦВК і правоохоронців із вимогою відреагувати на випадки порушення, до міжнародних і українських спостерігачів протидіяти спробам фальсифікації волевиявлення громадян. На Прикарпатті позачергові парламентські вибори відбулися без суттєвих порушень. На момент закриття дільниць поліція нарахувала 26 заяв. Окружкоми всю ніч приймали протоколи з мокрими печатками від дільничних комісій. Докладніше розкажуть мої колеги. Ірина на виборчу дільницю прийшла за кілька хвилин до її закриття. Розповідає, голосувати не хотіла, проте коли побачила, яка активність людей, змінила своє рішення. Побачила, що явка дуже мала і прийшла. Прокинувся, напевне, громадянська свідомість. Все одно надія є, що буде все добре. Про низьку активність виборців каже і голова ДВК. Із майже 1500 людей на їхній дільниці проголосувала лише половина. Більшість тих, хто скористався своїм правом волевиявлення, це люди старшого віку. Молоді люди менше приходять. Якщо, наприклад, взяти молоду людину, то це була кожна третя людина. Трошки було зранку більше людей, і потім так поступово якось, ну, люди доходили. Щоб так, наприклад, був великий наплив, то такого немає. І ось в ОВК надходить повідомлення. Під час підрахунку голосів на трьох великих дільницях раптово зникло світло. Ми зв'язалися з кураторами
які відповідають за ті дільниці. Пообіцяли за 2 години світло включити. Зараз ми забезпечуємо їх фонариками, щоб вони заспокоїли людей, щоб вони могли продовжити подальшу роботу. Першими прибувають спецдільниці і одразу повертаються для уточнення. Скільки бюлетнів знаходилося в скринці, дівчата попутали, тому що в нас тяжка трохи дільниця, спецдільниця, обласна клінічна лікарня, там важко хворі лежать. У нас було багато, дівчата 78 у нас НСП, і це, люди змучилися. Представники ОВК кажуть, те, що вибори відбуваються у літній період, вплинуло на якісне наповнення дільничих комісій. Мовляв, якби навесні чи восени залучили би студентів, вони молоді, все швидко схоплюють. Партії політичні, вони дали кандидатури і від цього далі усунулися. От ви собі робіть з ними, що хочете. Розумієте, я розумію, 46-й рік народження дають людей. Що це таке? На 83-му окрузі 102 дільниці. Приймання протоколів і підрахунок голосів ОВК планують завершити не раніше вівторка. Сергій Ружицький, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. І кілька годин тому завершилося голосування на останній закордонній виборчій дільниці в американському місті Сан-Франциско. У закордонному виборчому окрузі пораховано вже понад 95% бюлетенів. Там перемагає партія «Слуга народу» понад 29% голосів. Друга – «Європейська солідарність» 28,8%, у партії «Голос» 19,3%. Як голосували українці за кордоном, дивіться далі. Так патріотично розпочалася робота дільниці у Варшаві. Від самого ранку, ще до початку голосування, перед дверима консульства вишикувалася невелика черга. Однак протягом дня такого ажіотажу виборців, як під час президентських перегонів, не було. Аналогічна ситуація в Чехії та Литві. Там представники виборчих комісій констатують, охочих зареєструватися для участі у виборах цього разу було менше. І одна з причин – сезон відпусток. Немає ажіотажу на дільницях в Німеччині, хоча члени виборчкому запевняють, явка не набагато нижча, ніж на президентських виборах. Звичайно, хотілося б, щоб мінімум така ж сама, як на президентських. Явка дуже хороша, ви можете бачити, скільки людей приходять. Ми очікуємо, що буде мінімум так само. Спокійно і на дільниці у Брюсселі. У виборчій комісії працюють 10 людей, тоді як охочі проголосувати, заходять по 2-3. Тутешня дільниця приймає українців з Бельгії та з Люксембургу. За 250 кілометрів звідси. З 2 країн зареєстровані трохи більше 2000 виборців. Голосують зазвичай менше половини. Для мене було важливо проголосувати, тому що, незважаючи на те, що я живу в Бельгії, моя рідна країна – це Україна, і там живе моя родина і мої близькі люди, друзі. Тому мені важливо, щоб вони жили добре, і я сподіваюся, що так і буде, і що мій вибір щось важить. Велику частину часу я знаходжуся в Україні, тут я по роботі, через те це моє майбутнє, майбутнє моїх дітей. Без ажіотажу і в Лондоні. Потік людей невеликий, але стабільний. Активізувався після обіду. Але на дільниці немає навіть і натяку на черги. У списку виборців на 200 більше людей, порівняно з минулими президентськими виборами. На всю Велику Британію лише 2 дільниці – у Лондоні та Единбурзі. Традиційно день виборів для тутешніх українців – це свято. Люди приходять у вишиванках і цілими сім'ями. Перший раз громадянин України біля посольства. Президента він ще нам не допомагав вибирати, а вже ніби за Верховну Раду щось татові намікав, бо він щось на ній агакав і екав. Найпершими проголосували українці в австралійській Канбері. Участь тут взяли 57 осіб. Це 4% усіх зареєстрованих виборців. А от на найвіддаленішій закордонній дільниці в Антарктиді явка 100%. Аби віддати свій голос 12 учасникам української антарктичної експедиції, знадобилося лише півгодини. Ольга Жидецька, Тетяна Логунова, Олена Абрамович, Світлана Чернецька. Новини телеканал Інтер. Разом із цивільними та лише за партійними списками так на парламентських виборах голосували військові. Спецдільниць на передовій цього разу не створили. Загалом армійці обирали народних депутатів на понад 200 дільниць у 18 виборчих округах. Як усе було, бачила Ірина Баглай. Дільниця – старій частині прифронтової Авдіївки. Все, як каже її голова, чітко за графіком. Очільником виборчкому він уперше, тож закон вивчив від букви до букви за 2 тижні.
Впервые на нашем участке будут голосовать вместе с гражданскими представители вооруженных сил. Ну, трудности, какие трудности? Нам списки предоставила окружная комиссия, мы приняли их к сведению и будем с ними работать. Якщо на президентських виборах військові голосували і в пунктах постійної дислокації, і тут, в Авдіївці, на передовій, на спецдільницях, то зараз на парламентських армійцям життя дещо ускладнили, бо народні депутати так і не ухвалили змін до Виборчого кодексу, а відтак вояки голосували разом із цивільними. І щоб зробити свій вибір, їм потрібно було написати заяву, змінити місце голосування і засвітити свою прописку. У нас це смутило, так. Ну. Просто поэтому не проголосовали бы, якби не було прописки. Поэтому хто бажав, тот надав. Поки біля столів, де голосують місцеві мешканці, або порожньо, або підходить одна людина, біля армійського вишукується черга. Підходять люди, воєнні, дуже організовані, все чітко відбувається. Голосують армійці вахтовим методом. Частина їде на дільниці, частина залишається в окопах на передовій. Старші беруть по несколько чоловік, призначені машини, сажають машини, підвозять. Машини, звісно, сюди не завозимо, десь останавливаються чуть подальше. Потім вони підходять сюди пішком, без зброї, зброю ставлять на позиціях. Першими якраз і голосують бійці з передової. Зробили графік, що люди з передньої лінії, які тут голосують, перші голосують, що вони повинні проголосувати до години 12. А остальні, решта, хто в районах відведення, чуть далі стоять, ті після обіду будуть. І хоча вибори збіглися у часі із оголошенням безстрокового перемир'я, солдати готові до провокацій. При цьому визнають, рівно за півночі над позиціями тиша. Тихо. Походу, перемир'я дотримуються. Однак у разі атак противника, намагань прорватися штурмовими групами на українські позиції або ж просунутися вперед в інженерному плані, піхотинці мають наказ відкривати вогонь. Ми не допустимо втрат території. Поэтому инженерные работы, которые они будут вести, будут пресекаться. Где стояли, там и стоят. Причепурені та усміхнені йдуть на вибори Наталя із 9-річною Кірою. Спочатку ми йшли в церкву, а потім голосувати прийшли. Хочу вибрати. Дуже хочу. Ми ж вибираємо в парламент наше майбутнє. Як це? Чому? Тому ми хочемо, щоб у нас все вже було добре і закінчилася війна. Із вірою краще життя та мир на дільницю йдуть і військові, які вже 5 років боронять Україну. Але визнають, упевненіше відчувають себе на полі бою. Зрештою, це саме від них і залежить перемога. Ірина Баглаєва, Дим Ривун, Руслан Рев'юк із Авдіївки, телеканал Інтер. Біля берегів Мавританії вже другу добу горить український травлер Іван Голубець. Загинув його моторист, ще кілька моряків постраждали. Вогонь охопив увесь корпус судна. На борту під час пожежі прибували 90 членів екіпажу, громадяни України та Росії. Людей евакуювали за допомогою інших травлерів, адже рятувальних кораблів у Мавританії не виявилося. Судно мало запаси дизпального та повний трюм рибопродукції. Воно було зафрахтоване латвійським бізнесменом і ходило під прапором Грузії. Українець Артур Артманов посів 3-е місце у щорічному запливі через Босфор. Це найкращий результат наших земляків за історію участі в цих змаганнях. Організовує їх Турецький олімпійський комітет. Подолати 6,5 кілометрів протоки, що роз'єднує Європу та Азію, зголосилися майже 2,5 тисячі відчайдухів із 59 країн світу. Вода з кожним метром дедалі холодніша. Фінішувати було непросто, бо вона, ну, дуже холодна. Це було круто, звісно, але дуже складно. Небувала спека вдарила по східному узбережжю та середньому заходу США. Напередодні у Вашингтоні позначки термометрів сягнули рекордних майже 37 градусів за Цельсієм. Жертвами високих температур стали щонайменше 6 людей у Мериленді, Аризоні та Арканзасі. У Нью-Йорку оголосили надзвичайну ситуацію. Через надмірне навантаження електромережа в мегаполісі частково вийшла з ладу. Без енергопостачання залишилося 50 тисяч жителів. Щоправда, сьогодні синоптики прогнозують полегшення. Холодний атмосферний фронт має принести зливи та зниження температури. Щонайменше 27 людей зазнали опіків внаслідок лісових пожеж у Португалії. Серед них 7 вогнеборців. Одна людина в тяжкому стані. Зайнялося одразу у кількох місцях. Через сильний вітер полум'я стрімко поширювалося. Крім пожежників, до гасіння залучили військових. Також задіяли сотні одиниць техніки, зокрема бульдозери. Перекрили кілька великих автошляхів. Поліція відкрила провадження за підозрою у підпалі. У Великій Британії відбулися одні з найдавніших перегонів серед
равликів. У 95-му переможець змагань навіть потрапив до Книги рекордів Гіннеса як найпрудкіший равлик, подолавши 30-сантиметрову дистанцію за 2 хвилини і 20 секунд. Як усе було цього разу, знає Катерина Кравець. На старт увага, повзи. У Британії відбулися щорічні всесвітні перегони серед равликів. Влаштовують їх на Туманному Альбіоні вже понад півстоліття. Цього разу в змаганнях узяли участь понад 150 слимаків. До фіналу ж потрапили лише 14. Перегони традиційно відбуваються на столі, вкритому спеціальною вологою тканиною, на якій позначені 3 кола. Перемагає той, хто першим дістанеться останньої межі. Деякі равлики швидші за інших. Мої ще досі жодного разу не виграли. Думаю, можливо, мені слід було обрати більших за розміром. Ну, знаєте, з більшими м'язами. Потужніших, витриваліших. Певно, наступного разу так і зроблю. За умовами змагань, равликів на перегони можна приносити власних або обрати серед запропонованих організаторами. Цього разу першим до фінішної прямої прибув равлик на прізвисько Семі. Його результат – 2 хвилини 38 секунд. Це на 18 секунд більше за попередника Арчі, якого внесли до Книги рекордів Гіннеса у 95-му. Цьогорічного переможного равлика для участі в перегонах обрала місцева вчителька англійської. Він одразу мені сподобався. Щойно побачила його тут у коробці. Він так спритно ласував листям салату, що я подумала, він особливий. І як бачите, не помилилася. Не знаю, можливо, тепер мені слід змінити кар'єру і взятися за равликові чемпіонати. Наступні змагання відбудуться за рік. Долучитися до них можуть усі охочі. Потрібно лише сплатити символічні 20 пенсів. По завершенню чемпіонату всі зібрані кошти традиційно передають на доброчинність. Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер. Відсутність виходу до моря – не завада для справжньої регати. Так вирішили серби. І ось уже не перший рік влаштовують масові веселі змагання на річці Дрині. До участі залучають увесь можливий надувний флот від справжніх катерів до дитячих гумових плавзасобів. Захід, що колись розпочався зі звичайного сплаву гурту ентузіастів, нині зажив неабиякої популярності. Цьогоріч сербська регата на Дрині зібрала понад 30 тисяч учасників і глядачів. Як розвиватимуться події, розкажу вже в випуску о півдні. Ну, а поки що все. До зустрічі.